Декілька років поспіль Україна, услід за всім цивілізованим світом, активно бореться з піратськими сайтами. Але явищакам курдингу, тобто прихованого відеозапису фільмів в кінотеатрі, з кожним роком лише набирає обертів. Хоч на законодавчому рівні це і регулюється, проте до суду справи зазвичай не доходять. Утім, не завжди. У нас таких днями таки потрапила на розгляд слуг Феміди. Так що загрожує тим, хто наважиться заробити на піратських записах, дізнавали журналісти «Правда тут». Додивитись в міліції. Ось таким відеороликом повинен починатися кожен сеанс у кінотеатрах. Але попри застереження, випадки прихованої відеозйомки або так званого камкордингу у кінозалах таки трапляються. Буває таке случай, що просто вони телефоном спрячуться, але телефон все одно світиться і видить, і мигає. Ми це звичайно. Ми приходимо, ми говоримо, що зйомка запрещено, і стараємося сказати, що удалити те, що знімали. У кінотеатрі кажуть, до виклику правоохоронців справи намагаються не доводити. Зловмисники на місці видаляють відзняті матеріали і їх відпускають. Проте нещодавно у Кривому Розі затримали порушника, який вів приховану зйомку в одному із місцевих кінотеатрів. Цей випадок став першим в Україні, коли на камкордера відкрили кримінальну справу та передали її до суду. Молода людина, яка на телефон вела зйомку фільму, фільм «Темні уми». Працівники охоронної структури цього кінотеатру разом з представниками Української антипіратської асоціації, які в той час охороняли цей фільм, зробили зауваження, людину вивели з кінозалу, була викликана поліція, були складені відповідні документи. Зазвичай українці не сприймають піратський контент, адже найперше, що впадає в око – погана якість. Дуже важко зосередитися на сюжеті, якщо на фоні чути сторонній сміх, а екран постійно блимає. Навіть якщо хочемо, ні, тому що його противно дивитися, але не дуже. Вони дуже поганого качества, тому ми їх не дивимося. Мені подобаються покази в кінотеатрах, качество, яке предоставляють кінокомпанії. Для того, щоб попередити такі випадки, фахівці радять встановлювати у залах камери нічного бачення. До речі, саме вони й допомогли впіймати злочинця у Кривому Розі. А ще варто проводити спеціальні інструктажі з персоналом. Вони мають фіксувати поведінку глядачів в залі, починаючи з першої хвилини початку фільму, десь протягом перших 15-20 хвилин фільму. І наприкінці фільму також десь такий час чому. У нас були випадки, коли частина фільму знімалася в одному кінотеатрі, припустимо, перша частина фільму, друга частина фільму знімалася в іншому кінотеатрі. Сотрудники знаходяться в залі і ми соблюдаємо за процес людей, які сидять. За камкординг в Україні існує окрема стаття у Кримінальному кодексі. Згідно з нею, порушникам загрожує штраф від 1700 до 6800 гривень або ж позбавлення волі терміном до 2 років. Анастасія Кошуба, Олександр Козу, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут».